Матеріальне та технічне забезпечення військовослужбовців обговорювали з керівництвом області бійці 13-го батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади. На зустрічі постало питання матеріального забезпечення воєнних. Член громадської ради при Житомирській облдержадміністрації Людмила Коберник каже, до неї регулярно звертаються військовослужбовці щодо забезпечення матрасами, одягом та білизною. Теплоспідна білизна, термобілизна, спальні мішки, мінус 18. То, о чому я добиваюсь, уже цілий місяць. Теплі шкарпетки, тактичні перчатки зимнього зразка, флісові флески, матраси. Втім, бійці 13-го батальйону кажуть, забезпечення одягом і білизною є і закликають перевіряти інформацію щодо потреб військовослужбовців. Тепла білизна, якщо хтось скаже, забезпечені всі, правильно? І в кожного є по два, по три комплекти. Я не знаю, хто це вам подає. Спальні мішки є у всіх. Далі хочу задати питання, хто це теж вам подає. Розумієте, коли ми всі дивимося телевізор, то от звучить 95-та нічим не забезпечена, хоча б вона забезпечена. От насчет всіх питань, що я вам сказав. Військовослужбовці також зазначили, матрасів дійсно не вистачає, адже під час виконання бойових задач та переїздів вони губляться та навіть прострілюються. Сержант з матеріально-технічного забезпечення 13-го батальйону додає, саме тому матраси не практичні, до того ж займають багато місця. Натомість пропонує закуповувати спеціальні ліжка. А є спеціальні кровати, такі маленькі, не треба всім солдатам видавати ці карімати. Вони їх вводять там. Розкладушки є американські, хороші кроваті. Вони складуються в таку маленьку, як карімат. Командир 13-го батальйону Олександр Порхун каже, справжня проблема військовослужбовців – це застаріла воєнна техніка. Смисел мати таку техніку? То, що перше, в цю техніку треба непонятно скільки часу і затрат, щоб її підняти, поставити на ноги. А під час здійснення маршу вона знову поламається. Якщо заказувати якусь техніку, то потрібно техніку заказувати нову, з заводу. А не з бази хранення, де вона 60-х, 70-х років стоїть, потім ми її ремонтуємо і продаємо війська. Військовослужбовці 13-го батальйону відмітили також забезпечення стрілецькою зброєю. Бійці кажуть, зброя є, але її можна вдосконалювати коліматорними прицілами та рейками Пікатіні.